Цей проєкт рішення, він був розглянутий на Погоджувальній раді виконкому в четвер 23 липня. І його внесено до порядку денного чергового засідання виконкому на 30 липня. Але сьогодні зранку надійшла інформація від служби розпорядника Державного реєстру виборців Центральної виборчої комісії про те, що виборча комісія планує засідання на 3 серпня, тобто матеріали і рішення виконкому повинно до ЦВК потрапити до 30 липня. Тому це питання внесли з голосу на позачергове засідання. Це технічне питання, там в основному пов'язано з тим, що виборці зареєстровані по адресах, яких не було в адресній підсистемі державного реєстру. Крім того, верхня границя чисельності виборців на великій дільниці – це 2500 осіб. Коли ми наближаємося, повинні вносити зміни в дислокацію дільниць. Ну і крім того, в Суворовському районі одну звичайну середню дільницю запропоновано ЦВК перенести, тому що вона була створена в будівлі клубу ПАТ «Одеський НПЗ». Це підприємство не працює, клуб знаходиться в занедбаному стані, там нема ні електро, ні водопостачання, тобто проводити виборчий процес неможливо. Тому запропоновано ЦВК перенести виборчу цю дільницю, звичайно, до приміщення СОНА Живаховський, який знаходиться в задовільному стану, там можна проводити виборчий процес. Скільки виборців було зареєстровано за цією дільницею, яку переносять? 1038, це середня виборча дільниця. І вони додаються до СОНА? В СОНі не було дільниці, там... Ми міняємо адресу виборчої дільниці, там велике приміщення і всі зручності, тому там можна і потрібно проводити вибори. Вони надають можливість там врахувати, влаштувати виборчу дільницю. В тому районі, ну, немає інших приміщень.